У нас понад 1600 тільки переможців всеукраїнських і міжнародних конкурсів, виставок і заходів. Ну, це говорить про те, що з кожним роком результативність і рівень, звичайно, підвищується. Сьогодні волинські школярі співали, танцювали і демонстрували свої мистецькі досягнення. Серед них Іванна Патієвич. Вона приїхала на обласний фестиваль позашкілля з Любомля. Сьогодні я малюю на тему «Щаслива дитина, усміхнена Україна». Це дівчинка, по її спокійній усмішці видно, що вона щаслива, щаслива Україна. Наша студія користується великим попитом серед молодшого та старшого вікового покоління. Наші діти є активними учасниками міських, обласних, всеукраїнських і навіть міжнародних конкурсів. Роботи учасників художнього пленеру «Щаслива дитина, квітуча Україна» передадуть в обласну дитячу лікарню. А поряд із художниками – містечко майстрів. Тут понад 40 учасників пропонують різноманітні майстерки для дітей. Діти займаються з фанерою, з папером, з картоном. Зараз майстер-класи йдуть з фанери. Випилювання лобзиком. Є в нас такий лобзик, ми з пилочки. Літак із фанери сьогодні вирізає вихованець гуртка Дмитро Повх. Я робив пожежну машину, яхту, грузову машину, підйомник, екскаватор. Вирізаю, роблю дірки, і потім затираю, і потім складаю. Маргарита Мельник приїхала на фестиваль із села Брани Горохівського району. Дівчина рік займається в шкільному гуртку «Стрінг-арт». Сьогодні сама проводить майстерку. В 17 столітті відома англійська математик і вчена вдосконалила цей вид. За допомогою нього вивчала дітей геометрії. У школі вже обвішані всі стіни, в майстерні дуже багато виробів стоїть, ще робимо об'ємні 3D картини. Валентина Якимович – керівниця гуртка соломоплетіння і народної флористики в селі Соловичі Турійського району. 13 років вона вчить своїх вихованців заготовляти солому і лікарські трави та виготовляти з них різноманітні вироби. Прожила ця традиція ще з дохристиянських часів. Дідухи, писанки, солом'яні різні вироби. Рівно 2 роки тому в Києві був організований такий конкурс «Віночок миру і добра». Я зі своїми 2 ученицями брали участь в цьому конкурсі. Обидва віночки зайняли 1 місце по Україні. У танцювальній акції фестивалю взяло участь 10 хореографічних колективів. Це понад 300 учасників з усієї області. Вперше на конкурсі оркестрів та ансамблів виступає Денис Делюк, знов Волинська. Мені дуже подобається грати на трубі. Мені 8 років. Мені не складно, бо я ж десь хожу 2 роки чи 1, десь так, приблизно. Я займаюся на саксофоні біля 6 років. Вибрала, тому що дуже сподобався цей інструмент. Перші місця в конкурсі оркестрів та ансамблів духових інструментів на марші миру журі присудило колективам з Любомля, Горохова, Люблинця і села Видерта Камінь-Каширського району.